Добрий день, шановні любителі шахів. Ви на каналі Шахи для всіх, і ми продовжуємо розгляд партії української шахістки міжнародного гросмейстера Анни Музичук, який вона грає на турнірі претенденток в канадському Торонто. Сьогодні на черзі огляд четвертого туру, в якому Анна грала проти китайської шахістки, також міжнародного гросмейстера Тензе. Е4 зіграла Анна у відповідь: Е6, де 4 де 5 Чорні обирають французький захист. Анна Музичук в цій позиції зазвичай грає кінь c 3 найбільш амбітний хід, але Анна забирає пішака d5, обираючи розмінний варіант. Розвиває коня на f3 і після симетричного кінь f6 грає слон d3. Чорні ставлять слона на d6, поки що копіюючи гру суперниці, але після слон g5 не слон g4 відразу, а спочатку тура e 8. Кінь bd 2 слон g4, h3, слон h5. Звісно, білі могли зіграти С3, випускаючи ферзя на С2 або Б3, але Анна Музичук грає С4 і утворюється позиція з ізольованим ферзовим пішаком. Китайська шахістка грає кінь С6, нападаючи на цього пішака, але g4, слон g6, розмін і ферзь b3. Як ми бачимо, навіть в спокійному розмінному варіанті французького захисту можна створити цікаву мітельшпільну позицію. Білі тиснуть на пішака b 7, однак чорні грають ферзь d7. І якщо забрати пішака, то буде Тура b 8, і після відходу ферзя несподіванка вже від іншого чорного коня на королівському фланзі, взяття на g4 і у білих великі проблеми. Але Анна отруєного пішака не бере, а забирає коня. І після взяття грає d 5 Тут чорні припускаються певної неточності. Більш ініціативним був хід кінь Б4, створюючи загрозу взяття пішака Д5. Але китайська шахістка йде на розмін фігур, ставлячи коня в центр. Після взяття слон б'є е 5, нарешті забирає на б 7 Музичук. Тура аб 8 кінь б'є е 5, нападаючи на ферзя. Тому треба брати коня, взяття на А7, і тут у чорних був вибір забрати на Б2 чи Д5. Хід Тура б'є б2 був цілком прийнятним. Чорні знищували одного з двох білих пішаків, які могли утворити пару зв'язаних прохідних на ферзовому фланзі. Однак китайська шахістка знищила центрального пішака, і після Б3 зіграла Ц5. Отже, Анна Музичук виграла пішака, але реалізувати його вкрай важко. Чорні фігури, особливо ферзь, дуже активні. А подальші розміни пішаків, а також ферзів. Наближають партію до Турвого Еншпілю, в якому, як відомо, одного зайвого пішака може й не вистачити для кінцевої перемоги. Та, очевидно, одне: в подальшій боротьбі саме українська шахістка боротиметься за перемогу в цій партії, а китаянці доведеться відбиватися. Тура F1 грає Українка, тура А8, ферзь С7 і ферзь Д3, нападаючи на h 3. Відбувся розмін. Ферзь C4, захищаючи на G4. І як ми бачимо, білим вдалося створити пару прохідних пішаків на ферзовому фланзі. Однак вони знаходяться фактично на початковій позиції. І щоб просунути їх вперед, треба перш за все захистити свого короля від можливої атаки та стабілізувати позицію. Король g7 грає китайська шахістка, централізація. Білі готові зіграти g 2. Але тура А3, і після тура Е3, ферзь g4, король ж 2 Ферзь ж 5 грають чорні, тура а 3 ферзь д 2 Чорні напали на пішака А2, і Анна Музичук грає ферзь е 3 ставлячи своїй суперниці цікаву пастку. Здається, на А2 можна забрати, але після розміну на А2, чорний ферзь відволікається, і білі грають ферзь 6, далі тура ф 3 ферзь ж 7 і атака на чорного короля стає вирішальною. Тому Лейтензе вирішила розміняти ферзів, і партія прийшла до чотирьохтурового еншпілю. F6b4. Пішаки білих нарешті йдуть вперед. І в такій ситуації чорним не можна міняти одну пару тур. У цьому випадку перевага білих стає вирішальною. Тура Б8, тура Б1, далі тура Б2. Білі поступово просувають свої пішаки, активізують короля і виграють. Тому Лейтен Дзе слушно відмовляється від розміну тур, граючи тура А4, білі захищаються А3, тура Б8, загроза взяття на Б4, білі правильно перебудовують тури і захищають свої пішаки по третій горизонталі. В такому випадку забрати на А3 або Б4 чорні не можуть. Томокорой g 5 грає китайська шахістка. Білі не квапляться, f 3 тура d 8 І в цій позиції Анні Музичук треба було відразу зіграти тура c 5 зв'язуючи пішака Е5 і маючи на увазі хід f 4 Однак Українка спочатку грає тура Е 3 знову пропонуючи розмін однієї пари тур. І знову відмова з боку суперниці тура Д 8 продовжуючи створювати тиск на пішака А3. Білі повторюють позицію, і тут чорним треба було зберегти тури на вертикалі А, зіграти, наприклад, тура 4А7. Однак китайська шахістка знову грає тура Д8. Але тут Анна Музичук вже знаходить найсильніший хід, Тура С5. До речі, це контрольний 40-й хід. Тура да 8 зіграли чорні, тепер вже нападаючи на пішика а 3 Однак Ф4 і білі забирають на Е5. Анна Музичук досягає певного прогресу. Якщо забрати на Е5, то взяття після тура б'є А3. Відбувається розмін однієї пари тур. Білі відходять від шаху королів 4, тура Б3, і тут ж 5 шах і Б 5 Білі досягають технічно виграної позиції. Як відомо, в таких ситуаціях дуже важливо, щоб тура найсильнішої сторони захищала обидва пішаки, які знаходяться на різних флангах. Тоді їхній король стає активним, йде на ферзовий фланг, підтримуючи свого прохідного пішака. А у чорних немає контргри. Тому Лейтензе забирає на А3 і після розміну шах король 4 якщо забрати на Е5, то приблизно та ж ситуація. Король Е5, король G5, Тура С4, захищаючи обидва пішаки, тепер вже по четвертій лінії, і король спокійно йде на ферзовий фланг. Звісно, чорні не встигають забрати пішака g4. Маневром тури через Ж3, оскільки білий пішак Б набагато швидше йде в ферзі. Тому же 5 шах грає Лейтензе, але король Є4, Тура ж 3, і тут українська шахістка робить прекрасний хід. Якщо забрати на F6, то після взяття чорні забирають на Б4, і тут прохідний пішак білих не дає їм перемогу, оскільки чорний прохідний пішак також є досить сильним, він підтриманий королем і нічия досягається досить просто. Можна віддати чорну туру за пішака F і далі змусити білих зробити те ж саме по відношенню до пішака G. Однак Анна Музичук грає сильніше. Вона не забирає на F6, а грає Є6. Смисл цього ходу полягає в тому, що пішак Є е більш віддалений від чорного короля. І це є вирішальним у наступному варіанті. Тура б'є G4, звісно, тепер не на F5, отримуючи пікантний мат Тура F4. А на Д 5 саме так зіграла Українка. Вона віддає пішака Б4, тимчасово залишається без пішака. Однак білий пішак є, е стрімко йде вперед. Чорні повинні грати тура Б8 і просто не встигають підключити до захисту свого короля. Він стає лише на Ж6, не пускаючи білого короля на f 7 Однак у білих є маневр Тура d 5 з наступним Тура d 8 Очевидно, що чорним треба вже віддавати туру за прохідного пішака білих, і форсовано виникає цікава позиція, в якій два чорних пішаки борються проти білої тури. Після короля в 5 на дошці критична позиція цієї партії. Можна, шановні глядачі, зупинити тут відео і подумати самостійно, як би ви зіграли в цій позиції за білих. Скажу, що у Анни Музичук був шлях до виграшу. Який можна було почати двома приблизно рівноцінними ходами. Отже, в цій позиції треба грати або король F7, або g 8. Обидва ці ходи готують добре відомий для подібних еншпілів маневр. Це обхід чорного короля з королівського флангу. Ідея білих полягає в тому, що після, наприклад, король Ф7 чорні ніяк не можуть запобігти появі білого короля на h5. Наприклад, Ж4, тура g 8 найсильніший хід, король f 4, і тепер, звісно, не взяття пішака, а король g6. До речі, такий маневр можна бачити в етюдах видатного черновицького майстра, шахового композитора та аналітика Еншпілю Миколи Копаєва. Чорні не мають захисту, оскільки, наприклад, після Ж3 білі грають король, H5, далі король f 3, король h 4, Ж2, Король h3. Забираємо пішака G, ну а пішак F не є небезпечним. Якщо ж чорні зіграють F5, то білі все одно грають король H5, далі король H4, після король F4, а пішака G вже не можна рухати. Білі ставлять туру на f8, відтісняють короля і виграють. Якщо після король f7 чорні грають король F4 відразу, то знову ж таки не забираємо пішака F, а граємо якнайшвидше король g6. Після G4 король H5, далі король h4. Знову ж таки, ставимо туру на g8 і отримуємо ту ж саму позицію, яку бачили раніше. Неважко здогадатися, що інший правильний хід в цій позиції Тура G8 призводить лише до перестановки ходів. Однак Анна Музичук, маючи достатньо часу на обдумування приблизно 15 хвилин і, подумавши тут декілька хвилин, робить помилку. Українка грає тура Д5. Очевидний шах таким чином білі виграють пішака F. Однак втрачають важливий час. Як ми бачили раніше, пішак Ф білим не був потрібний, кожен темп на вагу золота. А тут виникає стандартна ситуація, відома навіть шахістам-розрядникам. Незважаючи на те, що білі фігури, начебто, взаємодіють досить непогано, білий король розташований зверху, тура атакує збоку, це теоретична нічия. До речі, подальша боротьба буде корисною та цікавою всім шахістам. Які не знайомі з основами еншпілю Тура проти пішака, далі було Тура Д4, король в 3, король в 5. Позиція поступово зміщується на декілька горизонталей донизу, але це не дає білим виграшу. Ба більше, після Тура Д3, король в 2 король ж4, ж2, Тура Д2 у чорних при коневому пішаку є навіть два методи досягнення нічієї? З практичної точки зору тут краще за все зіграти король g1. Чорні форсують нічию. Після король G3, король H1, якщо зіграти тура d 1 то G1 ферзь. Ну а якщо забрати пішака, то на дошці пат. Однак Лейтензе обрала більш довгий шлях до нічієї, зіграла король F1 і після король F3 перетворила пішака, звісно, не в ферзя, оскільки буде мат на D1, а в коня, даючи шах і уникаючи таким чином мату. До речі, це стандартний прийом для такого еншпілю. Білі відходять королем на Е3. У чорних єдиний хід, який не програє, це кінь аж 3 і після тура h2 треба розуміти, що в закінченні тура проти коня коня не треба роз'єднувати з королем. Наприклад, тут, якщо зіграти король g5, то найточнішим ходом, який відразу дає виграш, є тура h6, і чорні знаходяться в цукцвангу. Вони або втрачають коня на зв'язці чи подвійному ударі, чи отримують мат після король й 1 тура h1. Однак Лейтензе тримається. Чорні роблять єдині ходи, але тут все чітко. Китайська шахістка розуміє, що це вже нічия, розуміє, це і Анна Музичук, однак продовжує ставити якісь практичні проблеми своїй суперниці. Чорні грають кінь 3, Тураєв 3, нападаючи на коня. Ну і тут, звісно, не на G5, оскільки буде Тура же 3 і Чорні моментально програють. А назад на ж один. І якби не грали білі, у них немає методу. Затиснути чорних і виграти партію. Тураж 3. Тут знову ж таки: чорні повинні зробити єдиний хід, король F1. Якщо піти кінь G2, то Тураж 2, нападаючи на коня, виграючи його або ставлячи мат на g1. Тому король F1 зіграли Z, тураж g 6, кінь h3. Далі знову кінь g1. Чорні просто стоять на місці і білі нічого не можуть зробити. Кінь G2, шах, далі тура F7 і знову кінь g1. Анна музичук нарешті зрозуміла, що і практичних шансів на виграш тут немає, оскільки суперниця чудово маневрує і робить просто нічию без особливих проблем. Після Король ДТР Кінв 2 суперниці погодились на нічию. Ось така чергова прикра партія для української шахістки. Як і в попередньому турі, вона мала шанс виграти, але знову повинна була задовольнитися нічією. На жаль, Анна Музичук не демонструє поки що кращої своєї гри. В попередній партії вона не змогла знайти шлях до виграшу у, прямо скажемо, складній позиції. Варіант був довгим, непростим. Але ось тут все начебто було просто. Фактично, школа Еншпілю, яку Анна Музичук проходила багато років тому, але тут її теоретичні знання цього простого еншпілю Тура проти двох пішаків дали збій. На жаль, Українка не використала обхід і, зробивши очевидний хід, вигравши пішака, не зуміла виграти партію. Таким чином, після чотирьох турів в активі Анни Музичук лише півтора очки. І як ви бачите, наразі Українка посідає останнє місце в цьому турнірі сьогодні, 8 квітня, на турнірі претенденток вихідний. Тому побажаємо Анні Музичук гарно відпочити. Переосмислити свою гру і в подальших партіях не випускати свої шанси на перемогу. Якщо це відео вам сподобалось, тисніть вподобайку, пишіть свої коментарі і підписуйтесь на канал Шахи для всіх. Дякую за увагу, до побачення.